А тим часом онкохворих дітей із Луцька відправили на лікування у польську клініку. Про це розповіла генеральна директорка Волинського обласного перинатального центру Ірина Горавська. Ті, що в важкому стані, ми відправляли на Польщу. Власним транспортом, в супроводі поліції, організовано по попередній домовленості, ми відправляли в польську клініку. Розуміючи, що у нас ті діти не мають мати перерву в лікуванні, а ми не знаємо, що нас очікує.